Усе для краси і здоров'я волосся. В Бразилії стартував б'юті-фестиваль для перукарів. Подробиці у моїх колег. Модні зачіски, нові тенденції у фарбуванні волосся, незвично підстрижені бороди та справжні шедеври, вибриті на потилиці. Все це можна побачити на одному з найбільших б'юті-фестивалів у Латинській Америці. Своє уміння демонструють майстри з усього світу. Я прийшов, тому що мене запросили. Друг бере участь у фестивалі і запропонував мені бути його моделлю. Ці хлопці найкращі. Мені подобається ця робота. Це круто. Кучеряве волосся прекрасне. Ми поринули у пошуки нових талантів та брендів. Майстри демонструють найновіші техніки та розробки. На цьогорічному 16-му фестивалі, окрім зачісок, представлено понад 900 національних і міжнародних, старих і нових брендів засобів для волосся. І це попри економічну кризу у Бразилії. За останні два роки вона суттєво вплинула майже на усі сфери бізнесу. Індустрія краси від кризи постраждала найменше, адже бразильці мають важливу особливість – вони пихаті. Та все, що минулому році купували менше, ніж зазвичай. Організатори дійства очікують на понад 90 тисяч гостей. Майстри з усього світу шукають натхнення, аби привезти його додому і тішити набутими знаннями клієнтів. Максим Штан, Ірина Шепелєва, новини телеканал Інтер.